прибув залізнодорожний склад, вагони з маркуванням Російської Федерації, вугілля, яке переміщується в даному составі в район Ясиноватий. Отже, виникають питання, куди їде з України вугілля. Як ви бачите, повні вагони. Все на одній станції фенольна, вугілля йде на Ясиновату, в сторону Ясиноватої, а вже з Ясиноватої йде метал, проволока, арматура та багато іншого. Сьогодні 5 лютого, ми сьогодні цілий день моніторимо крайні залізничні станції з окупованими територіями. Це Константинівська станція, Фенольна залізнична станція. По напрямку колій немає куди звернути, це пряма колія на окуповані території в напрямку Ясиноватої.